Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. До вашої уваги сьогодні показую у розібраному вигляді електропилку Макалуч чи Макулух, не знаю як правильно вимовляти. Бачите, отак от виглядає. От бачимо моделька. Моделька CSE1835, 1,8 кВт, 35-ка шина. Що далі тут пише? Хускварна, Шведен. Так, цей боковий двигун, отака от внутрішня шестерня капронова. Так, тут бачимо, так виглядає от оця металева провідна, тут бачимо насос. От маємо кришка, зірочка, натягувач зручно, бо він прямо в корпусі знаходиться, досить зручно натягувати. І бачимо з боку двигун. Отак от виглядає. Так що всім дякую за увагу. Гарного дня вам. Дякую. До побачення.